оточення. І я скажу коротко, що ми не могли не відгукнутися на цю річ. Я скажу чесно, що це дуже складно. Я скажу чесно, що я почала занурюватися в цю справу, особливо після того, коли познайомилася з Ірмою. Ірма, до речі, я хочу подарувати вам цю книжку, бо я в цьому проєкті. Ірма була учасницею мого проєкту «12 жінок», і ми теж говорили про це. І це теж... ми погоджувалися на цей проєкт, знову ж таки, і тому що попередньо говорили з Ірмою. Нам усім складно виходити з зони свого комфорту. Нам усім складно робити речі, які нас напружують, роблять нам якісь незручності психологічні. Бо це боляче, це болісно, бо ми всі живі люди. Але ми мусимо це робити. І ми стаємо краще, коли ми робимо над собою це зусилля і наближаємося до тих людей, які справді потребують нашої допомоги. Як би складно нам це не давалося. Тому я спочатку ревіла, коли це дивилася, але потім думала, наскільки це все-таки важливо робити цей крок, подолати себе і підтримувати такі речі. Дуже дякую, що ви на це наважилися. Дякую вам. На жаль, час невпинно спливає, але ми все одно хотіли б дуже коротко поговорити із авторами текстів. Зокрема, я хотіла б запросити Галину Крук, письменницю, яка так само поділилась своєю історією з нами. Галю, що ви нам скажете? Насправді, дуже багато хороших слів було сказано. Я не буду повторюватися. Це велика справа і дуже важлива справа, вона рухається повільно. Тому що треба міняти те, що знаходиться в голові в людини, міняти ставлення до хвороби. І до хвороби насправді людину виокремлює з-поміж інших людей. Це дуже такий особливо невеликовна хвороба, ти опиняєшся в якомусь такому іншому світі раптом. І я намагалася в своєму оповіданні подивитися на цю ситуацію з іншого боку, тому що в мене якийсь був мій досвід переживання, і в мене був мій досвід переживання загрози такої хвороби, тобто очікування. Тобто це оповідання, яке я писала в цій книжці, воно збудоване на моєму досвіді, який, на щастя, не підтвердився. Але сама можливість опинитися в цій в цьому середовищі, в цій категорії людей, вона дуже міняє людину зсередини. Література завжди, от стояла тут тема, література завжди є таким шансом відчути щось інше, відчути той досвід, якщо вона добре написана, який ти не переживаєш. І я просто хочу побажати вам всім, крім того, що ми маємо цю справу виконувати і міняти самі себе, я хочу вам побажати, щоб досвід цієї досвід відчуття хвороби ближніх чи своєї ж власної завершувався літературою насправді. Щоб ми були тими щасливцями, але щоб ми розуміли, що ми маємо потребу допомагати тим, з ким трапилося по-інакшому. І я думаю, що ця книжка з нашими всіма вкладами, вашими, нашими художників, вона би мала працювати над цю ідею. І дякую, що такий проєкт існує. Ви знаєте, я мав шанс збирати ці всі тексти. Для мене це було вперше замовляти авторам певний текст на певну тему. Я дуже сумнівався, що це ще в Севилі, але все вийшло. Тут дуже багато авторів. Але, на жаль, ми не можемо всім надати слово. Я хочу надати слово людині, яка прочитала всі ці тексти дуже швидко і написала чудово після мови. Це головний редактор журналу «Всесвіт» Дмитро Дроздовський, який так відчув це все, що просто я, коли читав цю після мову, був дуже зворушений. Дякую, Іване, шановні колеги. І дуже багато філософських визначень, що таке життя. І от за одним з таких визначень, яке мені, наприклад, дуже імпонує,
Життя – це опір реальності. І для людей, які ми кваліфікуємо, називаємо паліативними пацієнтами, з певного моменту, коли вони розуміють свій діагноз, розуміють конечність шляху, для них починає тікати зовсім інакше годинник. І от в такий момент в таких людях формується особливе відчуття ось цього опору реальності. Я з величезним відчуттям обов'язку і відповідальності погодився долучитися до цього проєкту, бо ви знаєте, от у мене в житті, принаймні, останні кілька років мені доводиться бачити дуже в своєму середовищі людей, які переживають, стають паліативними пацієнтами. Скажімо, от згадаю Світлану Костюк, дивовижна Волинська, поетеса, яка відійшла у Засвіти в січні, 6 січня цього року, яка півтора роки тому знала, людина знає про свій діагноз, четверта стадія. І людина справді, от в Конституції Америки є таке поняття як pursuit of happiness. Кожна людина повинна відчути щастя в житті. Але наскільки можна відчути це щастя, коли ти зустрічаєшся з твоєю конечністю власного життя? І тому такий проєкт, скажімо, це проєкт, який спрямований саме на те, щоб подарувати людям якусь хвилинку щастя, розуміння через текст. От Світланою я надіслав їй дві книжечки «Релігійний проєкт», які вийшли в українському перекладі, це двічі лауреатка Пуліцерівської премії, яка пройшла випробування раку. І людина, яка сама страждає на має цю хворобу і читає тексти іншої людини, яка також подолала різні етапи, яка через медичні втручання вона звільнилася від цієї хвороби і написала свій досвід. І ви знаєте, я бачив, як людина, яка також знає про свою четверту стадію, читаючи тексти іншої людини, наскільки вона змінюється, наскільки це допомагає їй усвідомити смерть як важливу частину життя і усвідомити готовність до смерті, цей момент, як оцей відрізок, який лишився, що його потрібно прожити дуже гідно і померти гідно. І я це бачив на власні очі, і коли йдеш цією людиною, в якій, знаєте, справді в нашій країні, на превеликий жаль, є не все ще добре, бо коли ти заходиш от куди з фанси, і ти бачиш ці черги, просто натовпи людей, і ти зустрічаєш людей, з якими ти працюєш, і ти не знаєш про те, що вони насправді мають цю хворобу, і тільки в онкодиспансері і раптом ти перетинаєшся, то це дуже страшно. Я бачив дуже різні ситуації, коли від людей і досі сьогодні від паліативних пацієнтів відмахуються, перетворюють оці черги, знаєте, на конвеєр. І не те, що немає розуміння хвороби, людини з хворобою, а на превеликий жаль, той постсовковий якийсь стан, в якому було викривлено сприйняття смерті, бо і в бароко, і в ренесансі смерть – це важлива частина життя. Це той годинник, який і визначає якість життя, і загалом є смислобуттєвим. Смерть є смислобуттєвим явищем. І тому, звичайно, що коли Іван звернувся до мене і запропонував долучитися до цього проєкту, я зрозумів, наскільки добрий проєкт колеги хочуть зробити, і справді я хочу сказати, що в нашому дуже часто такому хаотичному, химерному, складному житті, в якому нам немає можливості десь поговорити одне з одним, а є люди, які потребують спілкування, потребують розуміння, потребують підтримки. І я дуже радий, що цей проєкт «Парасолька» і ця книжечка – це перший важливий чинник переформатування нашого життя в розумінні смерті, готовності до смерті як частини життя. І в цей короткий відрізок ці люди також мають відчути хвилину щастя. І читаючи ці тексти, цю книжечку, я абсолютно переконаний, що це буде важливий помічник людям на їхньому шляху прожити цей відрізок гідно і пережити мить щастя. Спасибі. На жаль, наш час завершився і ми змушені закінчувати, але я хотіла би представити тих авторів, які так само присутні тут в залі, які не мали можливості
поділитись своїми думками, але які надмінно матиме, тому що ми виїжджаємо в тур по Україні, в 7 українських міст. Це ті міста, де реалізовується соціальний проект «Парасоль» – це Рівне, Ужгород, Івано-Франківськ, Вінниця, Кропивницький, Дніпро та Харків. Власне, Галину Крупну вже представили, тут щойно були Олександр Бойчук, Юрій Ярема, Павло Коробчук, Марина Єщенко, Юрій Строкань. Так само я хотіла представити авторку обкладинки, а саме фотографії Руся Сєєву, власне, це людина, з якою знайомство, з якою пані Юрій Мінковський стали знаком, так само було дуже важливим для нашого проєкту. Дякуємо вам, запрошуємо долучатися до нашої сторінки на соціальній мережі Facebook, слідкувати за нашою діяльністю. Ми раді, власне, інформуватимемо про перебіг нашого проєкту, про те, чим є і як, що змінюється в паліативній допомозі України зараз. Дякуємо вам.